Розвиток бізнесу – період змін. Як трансформувати компанію та залишитися прибутковим? Саме під таким гаслом відбудеться міжнародний бізнес-форум у Чернігові. Про це повідомили під час прес-конференції організатори заходу. Це форум трансформації. Трансформації компаній, які дуже потребують цього. Тому за мету ми поставили досвід практичний українських і міжнародних компаній, які досягають успіху у всьому світі. І нам здається, що цей форум перший в Чернігові, який має такий практичний зміст. Масштаб бізнесу залежить від масштабу особистості перш за все, а не стільки від зовнішніх факторів, політичних, економічних і так далі. Тобто, якщо ми змінюємося, використовуємо нові інструменти, розуміємо свого клієнта і адаптуємось під його потребу, то наша ефективність, звісно, буде зростати. Тому ми цей форум проводимо сьогодні для таких успішних підприємців, бізнесменів, управлінців міста. Тому, виділивши основні проблеми розвитку бізнесу, ми вирішили об'єднатися заради їх вирішення. Проблема номер один – це відсутність достатньої кількості зв'язків та контактів. Проблема номер два – це те, що підприємці часто не розуміють, в якому напрямку розвивати власну справу. А також третя проблема – це те, що бізнес, власне, не розуміє, як саме рухатися далі, вперед. До програми форуму включено три блоки – нетворкінг для встановлення нових партнерських зв'язків, бізнес-кейси, де буде представлений живий досвід успішних управлінців в Україні та за її межами. А під час майстер-класів присутні матимуть змогу поспілкуватися з провідними спікерами, практиками досвідчених управлінців. Це успішні люди бізнесу та круті бізнес-тренери, які працюють з успішними компаніями і бачать тенденції розвитку ринку. Залучені експерти з різних галузей – це б'юті-індустрія, меблева промисловість, харчова промисловість. Четвертий форум Ліги ділових та професійних жінок України відбудеться у Чернігові 29 листопада.